Горіла Дніпроплаза у п'ятницю близько 9 вечора в торговельно-розважальному комплексі, що на Героїв Сталінграда, трапилася пожежа. Замкнуло електричну проводку в розподільчому щитку на першому поверсі поруч із відділом хутра. Виникла задимленість, про це повідомляють у прес-службі обласного УМНС. Невідомий чоловік зреагував на дим і відкрив пожежний кран. Відтак, ще до прибуття рятувальників, він залив місце загорання водою. Чоловік дуже ризикував, говорять МНСівці, адже міг отримати ураження струмом. Із центру відразу евакуювали усіх відвідувачів. Унаслідок події пошкоджено електричний лічильник і один із відділів. Він на тепер закритий на реконструкцію. Розмір збитків нині підраховують. Торговельно-розважальний комплекс відновив роботу вже наступного дня.